Така структура, як парламентська асамблея НАТО Північно-Атлантичного альянсу визнала днями Росію спонсором тероризму, країною спонсором тероризму. Відтак, що це означає, і що ми можемо про це говорити? По перше, нам стало відомо про це напередодні, що парламентська асамблея НАТО визнала Росію Російську Федерацію країною терористом. Це було ухвалено в межах резолюції на щорічній сесії. Засідання на щорічній сесії НАТО у Мадриді. Ця резолюція також закликає до заснування спеціального трибуналу, що перетягне російський режим до відповідальності за за ті жахливі воєнні злочини, які вони вчиняють на, на території нашої держави. Про це повідомив напередодні наш депутат. Верховної ради України Єгор Чернів, котрий очолює якраз постійну делегацію України у межах парламентської асамблеї НАТО. він сказав, що всі 30 країн НАТО, членів країн НАТО, підтримали. Пропозицію нашої делегації, яка якраз і лягла в основу цієї резолюції. Крім цього, в резолюції йдеться про інші рішення по Україні щодо збільшення поставок озброєння щодо розробки плану вступу України до НАТО, а також щодо створення механізму, якраз притяг... стягнення репарації з Російської Федерації на користь нашої держави. Проте, якщо ви чули і бачили такі новини, то не потрібно їм, ну я б не те що сказав, би, особливо тішитися. Так, звісно, це дуже добре, що світ. У своїх навіть результативних документах визнає Росію країною терористом, однак потрібно розуміти, що таке парламентська асамблея НАТО, а це орган, який є консультативним. Тобто він його рішення не мають ну не те, щоб юридичної сили вони не мають е, імперативної, тобто такої вказівної юридичної сили. Е, це є об'єднання е, країн північно-атлантичного альянсу. Тобто туди входять е, різні парламентарі різних країн е, держав-членів НАТО. Утім, окрім саме е, членів НАТО, е, доволі. Поширеною є практика співробітництва із країнами центральної та східної Європи. Взагалі, парламентська асамблея була створена у 1955 році і. З кінця уже холодної війни, згодом після розпаду радянського союзу, НАТО якраз почало суттєво інтегрувати свою роботу, інтенсифікувати її, поширювати на центральну та східну Європу і поступово залучати парламентарів цих країн для обговорення у межах парламентської асамблеї НАТО. І така якраз інтеграція вона свого часу сприяла тому, що членами НАТО і зрештою в межах парламентської асамблеї спочатку відбувалася допомога в процесі ратифікації протоколів про вступ таких. Країн, які першими з числа центрально-східної Європи, долучилися до складу НАТО, підписавши угоди в 97-му році і долучившись до НАТО в 99-му. йдеться про Чехію, Угорщину та Польщу, що вступили якраз в 99-му році до альянсу. Крім цього, в наступному великому масштабному долученні до країн НАТО, країн Східної Європи, таких як Болгарія, Естонія, Латвія, Литва, Румунія, Словаччина та Словенія, в березні 2004 року парламентська асамблея НАТО теж зі Грала значну роль тому з одного боку це консультативний орган, який мовляв, начебто і так не має сильної ваги великого значення однак, все ж таки, це орган у структурі північно-атлантичного альянсу, і на шляху до співробітництва із ним він таки має значне велике значення, і це дуже важливо, що все більше країн. І все більше між урядових інституцій визнають Росію спонсором тероризму. Крім цього, хочу наголосити на тому, що на тому саміті НАТО, який зараз триває у Мадриді, Єнс Толтенберг, генсек НАТО, заявив, що Росія Росію однозначно треба зупинити, і це дуже чіткий та зрозумілий меседж, який ми зараз чуємо від Північно-Атлантичного альянса, котрий минулого тижня, пам'ятаємо, був у певній такій паніці після падіння ракети на території Польщі, і зараз. Є чітке розуміння у всіх 30 країнах-членів. Ми сподіваємося, що воно таке є, е, і навіть в Угорщині, яка відзначилася певним дипломатичним скандалом. Якщо встигнемо про нього сьогодні, я розповім детальніше. Якщо ж не встигну, то я принаймні просто продемонструю е, прем'єр е, продемонструю Віктора Орбана. Ось ви бачите його. Прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана в такому шарфі, якому він був присутній на матчі футбольної національної збірної Угорщини, і тут зображена карта, так а чому не показує фотографія? Зараз вам її продемонструю. Отже, Віктор Орбан був в у футбольному шарфі із зображенням мапи так званої Великої Угорщини, яка до складу якої входять частини України. Та Румунії відповідно уже на килим викликано угорського посла. Про це повідомив сьогодні речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко. Так само обурилася і Румунія, і ну тут іншого Знаєте, іншої думки, окрім як те, що фактично імперський маразм передається. Повітряно-крапельним шляхом і шляхом співробітництва Угорщини з Російською Федерацією, і шляхом того, що Угорщина зараз всіляко штовхає російські інтереси в межах Європейського союзу і в межах НАТО, інакше це пояснити насправді. Не можна. це дуже і дуже неприємний епізод. Хоча він і не перший у згадках про так звану Велику Угорщину. В 20-му році е е е Віктор Орбан опублікував фотографію глобуса, на якому також були зображені кордони королівства Угорщина ще до закінчення Першої світової війни. Тоді це викликало обурення в інших країн, таких як Хорватія та Румунія. Е е Ну, певним чином, це є такий догмат, який він несе у світ, і це лише свідчить про одне: що Угорщина справді є носієм ось цих імперських наративів. Справді, є по суті країною, що співпрацює із російським терористичним режимом, і є у складі Європейського союзу та парламентської асамблеї НАТО, і це дуже небезпечні сигнали, тому. Згадаємо ситуацію і не лише із падінням ракети на території польської республіки минулого тижня, але й згадаємо ситуацію того, що Угорщина не усвідомлює однієї своєї великої проблеми. Ця проблема полягає у тому, що вона абсолютно залежна від російської нафти, і саме тому Угорщина противилася дуже сильно противилася тому, аби вводили будь-які обмеження на е, постачання російської нафти е, на самому початку війни, і е, залежність угорщини від російської нафти. Ще більше загострюється в силу того, що всю цю нафту вона отримує через нафтопротік дружбу, котрий йде через територію України і постачає саме до Угорщини нафту, відповідно. Із з неструмленням України зараз, принаймні, на 50%, і про це говорить наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль, з неструмленням України на 50% минулого тижня, ми по суті припинили функціонування нафтопроводу Дружба, і це не наше, так би мовити, бажання, це робота друзів Орбана Путіна та його диктаторського режиму. Тому якщо самі угорці не розуміють. Що несе Путін у світ, і що відповідно його друг Орбан несе у світ, і які загрози для них створюються, то я вам поясню: ви просто-напросто тепер не зможете. Не маєте не матимете нафти, ви не будете мати ніяких інших нафтопродуктів, які до вас будуть постачатися. Відповідно, потрібно буде зробити вам вибір. Що ви хочете бути з цивілізованим світом і жити в умовах комфорту чи продовжувати дружити із Росією? Тим паче, що Wall Street Journal повідомляє про те, що найближчим часом до речі, вже в нафтову тему ще трішечки влізу. А найближчим часом, а саме завтра, 23 листопада, може бути може бути узгоджено стелю цін на російську нафту на рівні 60 доларів за барель. Це якраз джерела, як я сказав. Видання The Wall Street Journal повідомляють раніше говорили про те, що стеля може складати 40, від 40 до 60 доларів. Ну, встановили таку не те, щоб навіть компромісну, але не дуже критичну межу 60 доларів, тому що зараз ціна російської нафти складає близько 70 доларів. Але така картельна, я би так сказав, картельне обмеження проти Росії буде додатковим стимулом обмеження Російської Федерації і додаткового тиску на Російську Федерацію, а відповідно. Скажу так, не забувайте, і про те, все ще шановні угорці, тому що ви є нашими сусідами, і відверто в мене, наприклад, є угорське коріння, але не те, щоб я цим не пишаюся. Просто хочу сказати навіть тим угорцям, які нас слухають, або тим українцям, які перебувають в Угорщині, доносьте навіть цю позицію, що економічна вигода самої Угорщини вона суттєво залежить, в тому числі і від України, тому що нафтопровід дружба саме на території нашої держави, і коли ви знеструмлюєте нас, ви. По суті, б'єте по самих собі, а ви саме б'єте сприяючи путінському режиму? Тож ліричний відступ завершено. Повернімося до Обговорення НАТО та їхніх позицій, як я вже сказав, Єн Столтенберг чітко заявив про те, що Росію потрібно зупинити. Крім цього, він по суті визнав помилку країн-членів альянсу у тому, що вони не почали активно допомагати Україні ще з 2014 року. Від часу перших дзвіночків в агресії Російської Федерації проти нашої держави, тому сподіваємося, що певні правильні так би мовити висновки, все ж таки зараз країні-члени НАТО зроблять і будуть далі сприяти uh, і. Uh, z... Захисту українського неба наданням достатньої кількості систем протиповітряної оборони для того, щоб ми в тому числі боролися проти тих ракет, про які я говорив на початку. А, власне згадана уже резолюція парламентської асамблеї НАТО про визнання Росії країною спонсором тероризму, викликала величезну хвилю обурень на Ростебе. Особливо обурювався Володимир Соловйов, головний глашатай російської пропаганди, і він а, просто таки. Розпинався у своєму ефірі, е, говорячи про те, що е, от на відповідь на визнання Росію е, державою терористом потрібно довбанути по всій Європі, по всьому світу, ядерною зброєю. Е, як аргумент на це, от я навів його цитату, тому що, на жаль, або, на щастя, не може показувати відео, я лише його зацитую. І ви не хочете довбати ядерною зброєю? Логіка ж проста: якщо у нас є зброя, яка забезпечить абсолютну перемогу, дивно її не використати. Навіщо ми її тоді е, виробляли? Е, і, ну, по-перше, не всю ядерну зброю вони виробляли. Але е, по-друге е, це викликало навіть обурення і знаєте такі насмішки? Ось ця теза Соловйова до е, гостей у студії вона викликала ну, справді насмішки з нього, тому що він не інакше як блазень себе веде, е, бо всі розуміють, що е, згідно з російською ядерною доктриною, використання ядерної зброї можливо у двох випадках: або по Росії прилітає ядерна зброя, або е, існує загроза існуванню, е, Російської е, існуванню Російської Федерації як держави. Чи існують зараз такі загрози існування Російської Федерації як держави? За думкою Соловйова, я її переповім так існують, тому що суб'єкти нещодавно прийняті суб'єкти у вигляді чотирьох українських областей Російської Федерації. Вони. Начебто відвоюються зараз е, українською армією, а насправді ми просто повертаємо свої законні території, саме тому існує загроза існування Російської Федерації, саме тому потрібно використовувати ядерну зброю, це за думками ось цього довбанутого Соловйова. Але навіть депутати, які присутні у нього в студії, навіть такі, е, ну я б сказав, е, опальні депутати, е, як то, е, які були у нього. На жаль, не згадаю одразу, хто там саме був у нього присутній. Але що цікаво, він з насмішкою на це все відреагував. Ну так ну реально насміхаючи, скажучи йому, Володя, ну ви ж це не наші території. Ну ви ж панімайте, ці е території. Да, хорошо ні по конституції а, в составі а, України, але вони не принадлежать нам і про це все а, дуже чітко, якраз а, і заявляли. От біда не пам'ятаю, хто саме а, із а, депутатів був присутній на цьому на цій вакханалі і який з депутатів закрив а, а Костянтин Затурін. Ось представник єдиної Росії. Він був присутній на цьому ефірі і він просто таки напросто сміявся із Соловйова. Навіть у порті депутати Єдиної Росії вони. Просто-напросто сміялися із таких, тез Соловйова.